Ехмея – декоративна рослина сімейства бромеліових, батьківщиною якої є Бразилія, Південна та Центральна Америка. Цей рід досить великий і налічує близько 170 різних видів, для яких характерна одна загальна ознака – соцвіття, яке своїм зовнішнім виглядом нагадує шишку. Ця рослина відрізняється високими декоративними якостями, особливо прекрасні квіти ехмеї. Догляд за нею в домашніх умовах не становить особливих складнощів, завдяки чому ехмея користується великою популярністю серед квіткарів. Ланцетоподібне довге листя ехмеї шипувато-пульчасте по краях, зібране в прикореневу лічасту розетку до 2 метрів в діаметрі, всередині якої в період цвітіння з'являється квітконос із зібраними в складне соцвіття колос квітками. Як соцвіття, так і самі квітки ехмеї відрізняються великою різноманітністю форм, об'єднує всі сорти лише яскраво забарвлене прицвітне листя гострокінцевої форми і приквітки. Цвісти здатна лише досить доросла рослина, віком 3-4 років. Будь-яка розетка ехмеї цвіте лише один раз, а після закінчення цвітіння відмирає. Цей процес є досить тривалим і займає від 3 місяців до 3 років. Тим часом ехмея випускає кілька розеток меншого розміру, які можна пересадити в як окремі рослини. Як і всі представники тропічної флори, ехмея є теплолюбною рослиною, а також потребує хорошого освітлення приміщення та підвищеної вологості повітря. У теплу пору року оптимальний температурний режим становить 20-25 градусів. Взимку слід стежити за тим, щоб температура повітря в приміщенні, де знаходиться ехмея, не опускалася нижче 17 градусів тепла. Дуже легко помітити на вигляд ехмеї, догляд за якою не дотримувався цього правила. Якщо рослина замерзла, то її соцвіття стають брудно-рожевого відтінку. Також ця тропічна рослина дуже погано переносить перепади температур і протяги, але дуже любить свіже повітря, тому з настанням тепла ехмею рекомендується виносити на балкон, притінюючи її від сонячних променів, що палять. У природному середовищі ехмея веде епіфітний спосіб життя і мешкає на деревах, розташовуючись за допомогою чіпкого коріння в корі або на корчах. Вона здатна рости навіть там, де зовсім мало ґрунту. Ця рослина виживає завдяки великій кількості опадів. У домашніх умовах ехмея догляд вимагає відповідний – регулярний рясний полив та підвищену вологість повітря. Поливати рослину потрібно наступним чином. Спочатку налити м'яку відстоєну воду всередину розетки і лише після цього зволожити сам ґрунт. У жарку пору року воду у вирву необхідно заливати двічі, а от якщо в квартирі холодно, то цього не слід робити зовсім. Влітку обов'язково слід щодня оприскувати ехмею. Також можна поставити горщик із рослиною на піддон, наповнений вологою галькою. Це забезпечить рослині додаткове зволоження. На сьогоднішній день відомо велику кількість сортів ехмеї. Проте в кімнатному квітникарстві найчастіше вирощується смугаста ехмея, ехмея двокольорова і ехмея блискуча. Найневибагливішою у догляді вважається ехмея двокольорова, для якої характерне ременевидне листя, зверху пофарбоване в зелений колір. Ехмея блискуча також не створить багато проблем під час вирощування. Її соцвіття має рожеві приквітки з великою кількістю дрібних яскраво-червоних квіток та блакитною вершиною. Найбільшу декоративну цінність представляє смугаста ехмея, яку найчастіше можна зустріти на прилавках квіткових магазинів. У неї дуже красиве кулясте соцвіття з рожевим блискучим листям, яке цвіте починаючи з середини літа і не в'яне до настання холодів. Листя ехмеї смугастої дуже довге, вигнуте, пофарбоване в сіро-зелений колір з легким сріблястим нальотом. Ехмею необхідно пересаджувати щороку, бажано навесні. Новий горщик для пересадки слід вибирати за розміром, трохи більшим за попередній. Проте ємність для ехмеї не повинна бути надто глибокою. Справа в тому, що коренева система ехмеї більшою мірою поверхнева, слабка, і квітковий горщик необхідний їй лише для утримання в вертикальному положенні, щоб не перевернутися. Як субстрат для ехмеї відмінно підійде суміш з листової та дернової землі. Також в отриману ґрунтову суміш можна додати рубаний мох.
Якщо немає можливості приготувати субстрат для ехмеї самостійно, то у квітковому магазині можна придбати ґрунтову суміш для бромеліївих рослин. Перед тим, як засипати ґрунт у новий горщик, на його дно слід викласти шар дренажу. Для цього відмінно підійдуть биті черепки або цегла. Це дозволяє воді під час поливу не застоюватись у субстраті і тим самим запобігти загниванню кореневої системи рослин. Пересаджену ехмею необхідно поставити у затінене місце та не поливати протягом 2-3 днів. Як підживлення, яке необхідно проводити двічі на місяць, добре підійдуть спеціальні рідкі добрива, призначені для бромеліївих. Якщо в приміщенні занадто сухе повітря, кінчики листя ехмеї можуть набути коричневе забарвлення. При збільшенні вологості повітря фарбування листя відновлюється. Блідно-коричневі плями, такі нетипові для фарбування листя, свідчать про сонячний опік. У цьому випадку горщик з рослиною потрібно поставити у більш затімнене місце. Слідкуйте за тим, щоб вода не знаходилася постійно в розетці ехмеї, інакше рослина може просто загинути. Достатньо наливати туди воду в міру її випаровування і лише за температури повітря не нижче 16-17 градусів тепла. Найчастішою причиною загибелі цієї декоративної рослини є перезволоження ґрунту. Ехмея, догляд за якою здійснювалася за всіма правилами, зрідка хворіє та виглядає дуже привабливо.